Засідання розпочалось о 15:50. Міру запобіжного заходу кожному підозрюваному визначають окремо. Перший підозрюваний – громадянин Грузії, тож із судом спілкувався за допомоги перекладача. На момент скоєння правопорушення затриманий знаходився у будинку. Чоловік зазначив, що з іншими підозрюваними не знайомий. Прокурор Ольга Добрінова висловила позицію обвинувачення, запропонувавши міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. У ході розслідування вже на цій стадії кримінального провадження зібрані достатні докази, які підтверджують вину підозрюваного у вчиненні зазначених кримінальних правопорушень. Особисте зобов'язання не може бути застосовано до Шенгеля Романа, оскільки той підтримав близькі та дружні стосунки з особами, маючими певний авторитет серед криміналітету, схильними до вчинення кримінальних правопорушень та не може заслуговувати на довіру суду. Особиста порука, оскільки відсутні дані щодо осіб, які заслуговують на довіру, то які можуть поручитися за виконання підозрюваного, покладених на нього обов'язків. Сторона захисту запропонувала пом'якшити міру запобіжного заходу до тримання під домашнім арештом. Після висловлення обох сторін суддя пішла до нарадчої кімнати.